Маріупольський напрямок більше не є недосяжним для ЗСУ. Так, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в етері спільного телемарафону прокоментувала вибухи в тимчасово окупованому місті. На даному етапі ми можемо тільки констатувати, що віддаленість – це дуже відносне поняття. Те, що вважається настільки віддаленим, що недосяжне, не завжди таким є. Напрямок Маріуполя для нас вже не є абсолютно недосяжним.